Не для слави, а для людей. Під таким гаслом жив і творив український письменник і громадсько-політичний діяч Лесь Мартович. З нагоди 140-річчя від дня народження класика в Інституті філології Прикарпатського університету імені Василя Стефаника відбулася всеукраїнська науково-практична конференція. Учасники не тільки обговорили цікаві грані творчості Леся Мартовича, але й презентували книгу. Саме на його батьківщині у найближчі вихідні триватимуть торжества з нагоди ювілею. Лесь Мартович був чудовим публіцистом. У своїх працях він намагався відтворити характер галицького життя. Це перше повне наукове видання українського класика, видане за часів Незалежної України. Серед галицьких письменників виділяють так звану «Покуську трійцю». Крім Леся Мартовича, до неї входили Василь Стефаник та Марко Черемшина. А між тим, творчість Леся Мартовича довго залишалась в тіні. Літературні критики проігнорували талант письменника і записали гумориста-сатирика до новелістичної школи Василя Стефаника. Ми згадали новелу Леся Мартовича про те, як чоловік збирається, йде на вибори, як замість капелюха шукає шапку, щоб його не били на виборах. І пройшло стільки вже 140 років, ті самі теми. Цінність Леся Мартовича є в тому, що коли сьогодні читаєш його твори і порівнюєш їх з реальністю, з реальним життям галицьких покутських селян, галицьких покутських родин, ми розуміємо, наскільки вони актуальні, наскільки Лесь Мартович умів побачити те, чого не бачили інші. Художню спадщину письменника складають 27 оповідань, повість «Забобон» і декілька наукових праць. За часів Незалежної України твори ще не видавалися. Тільки зараз весь матеріал зібраний в примірник, подальша доля якого наразі невідома. Видавництво книг потребує певних матеріальних витрат. На жаль, проблема самототожності Леся Мартовича, її багатство, її багатогранність до сьогодні не з'ясована. І не тільки тому, що до кінця свого життя Лесь Мартович не зупинявся на досягнутому, а удосконалював свої мистецькі грані. Лесь Мартович актуальний завжди, тому що він українець, тому що він сатирик і тому що він знаходив ті проблеми і висвітлював ті проблеми, які були не тільки часовими, контекстуальними, а які були психологічними, ментальними. Лесь Мартович народився в селі Торговиця Городенківського району. Зараз там знаходиться літературно-меморіальний музей імені письменника.